Одеський міський голова провів виїзну робочу нараду і проінспектував хід ремонтних робіт відділень у муніципальних медичних закладах інтенсивного лікування другого рівня. 5 років тому в лікарні номер 10 розпочалася капітальна реконструкція. Наразі в одному з корпусів створюється сучасне приймально-діагностичне відділення. Роботи проводяться поетапно, без призупинення прийому ургентних пацієнтів і функціонування відділень лікарні. Також в медзакладі проводиться ремонт окремої будівлі, у якій розміститься кардіологічне відділення на 40 ліжок і 6 ліжок інтенсивної терапії. Новий корпус з ремонтом, з усіма сучасними требуваннями, з прийомним відділенням, з під'їздом машини скорої допомоги і з ліфтовою шахтою, яка була пристроєна. Поміщення готуються і палати, сучасні умови, сучасне нове качество совершенно представлення услуг. Відкриті будуть кардіології в 3 опорних лікарнях – 10, 1 і 11. Таким образом, это будет, во-первых, доступность, надо будет со всего города везти в 3-ю больницу, во-вторых, ургентные также пациенты у нас по договорам с НСЗУ поступают в частные клиники, и оплата происходит из государственного бюджета. У міській клінічній лікарні номер 11 також тривають роботи з ремонту та оснащення сучасного приймально-діагностичного відділення. В окремій будівлі на 1800 квадратних метрів, яка багато років стояла закинутою. У нових приймально-діагностичних відділеннях міських лікарень інтенсивного лікування другого рівня будуть синхронно працювати мультидисциплінарні команди фахівців. А також встановлено діагностичне обладнання. Планується, що його придбання буде здійснено в межах державної програми. Роботи почались, ви бачите, достатньо інтенсивно ми проводимо їх. Складність була в тому, що треба було все це вичистити, підняти ґрунт, і, як правило, це проводилося вручну. Техніку загнати неможливо було. Вперше в історії, мабуть, цього лікарного учреждення прийомне відділення, не просто прийомне відділення осмотру врача, і далі його направляють в відділення. Здесь находится 8 коек интенсивной терапии, реанимация. Здесь предусмотрены еще все те набор всех отделений вспомогательных служб, которые необходимы для приемного отделения, для оказания, в том числе ургентной помощи. Мы сегодня демонстрируем всем, что медицина, городская медицина, приближает все новые и новые современные формы. Особлива увага одеситів сьогодні прикута до інфекційної лікарні. 20 жовтня тут почне прийом пацієнтів із коронавірусом ще одне напівбоксоване відділення на 30 ліжок. Зроблена розводка, кислородна розводка. Доповнительно необхідно ще нам приобрести кріоциліндр на 1000 літрів. Він вже у нас є, проплачений. В дорозі в ближайшее время буде встановлений і підключений. Завтра приходять 2 машини з мебелью, ми комплектуємо і на 20 число готуємо. После проведения определенных процедур, помывки, подготовки отделения к приему, сегодня нужно уделять внимание не только строительству больницы, хотя это немаловажно, но и поддержанию морального духа у наших медицинских работников, что, в принципе, я делаю, посещая, разговаривая, мы отслеживаем все, чтобы муниципальные выплаты, которые предусмотрены городом, выплачивались строго в определенное время, в срок, чтобы не было даже мислі медичних працівників, що вони о них на секунду, хоч на секунду, забули. Паралельно із обладнанням нових відділень розпочалися роботи зі створення при інфекційній лікарні ПЛР-лабораторії.